Потужний землетрус сколихнув район на кордоні Коста-Ріки та Панаму. Внаслідок поштовхів магнітудою понад 6 постраждали щонайменше 5 людей. Джерело підземних поштовхів знаходилося на глибині 37 кілометрів. Стихія повністю зруйнувала 2 житлові будинки і ще 2 частково пошкоджені. Місцева влада почала підраховувати збитки. Ну і про інші надзвичайні події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. Затоплені селища та десятки тисяч евакуйованих. Парагвай потерпає від потужних злив. Негода накрила країну напередодні. Під водою опинилися десятки населених пунктів та дороги. Внаслідок повені місцева влада евакуювала понад 24 тисячі людей. Наразі всі вони перебувають у тимчасових таборах. Працівники служби цивільного захисту забезпечили евакуйованих харчами та ліками. Про постраждалих повідомлень не надходило. Потужні зливи обрушилися на південні штати США. Про це повідомляють метеорологічні служби. Негода призвела до паводків. У деяких містах швидкість вітру сягала 130 км на годину. Буровій поворував дерева, вони впали на лінії електропередач. У деяких будинках позривало дахи. У штаті Місісіпі злива спричинила повені. До місця стихійного лиха доправили рятувальників. Вони евакуювали більше 1000 родин. Місцева влада почала підраховувати збитки. На Еквадорі прокинувся вулкан Ель-Ревентадор. Гуркіт було чути протягом кількох тижнів, а напередодні вночі гора почала викидати лаву. Дим із кратера здійнявся у небо на 1,5 кілометра. Ревентадор – найактивніший вулкан у країні. Розташований посеред тропічних лісів Амазонії у популярному в туристів регіоні. Тож влада закликала гостей країни бути обачними і триматися подалі від небезпечного району. На Кубі обмежили продаж харчів. Держава, зокрема, регулюватиме реалізацію ковбасних виробів, курятини, яєць, гороху та рису. Лімітовані будуть і засоби гігієни – мило, зубна паста та мийні розчини. До таких кроків Міністерству торгівлі вдалося через дефіцит і фінансову кризу. Раніше Сполучені Штати розширили санкції проти Куби через порушення прав людини та підтримку режиму Ніколаса Мадура у Венесуелі.